Навчально-методичний комплекс Behave 4 рівень від видавництва Оксфорд складається з підручника, який базується на захоплюючому підході до спільного навчання, включає в себе вичерпну програму вивчення граматики та лексики, оснащений потужним онлайн-ресурсом, який допомагає учням розширити свої знання за межами класу. Ще підручник має легку структуру – 10 блоків кожен з 5 уроками, які дозволяють систематично розвивати мовленнєві навички. Та робочого зошита, який виділяється інноваційним підходом та інтеграцією технологій для максимального залучення учнів у навчальний процес. Зошит ідеально доповнює матеріал, викладений у підручнику, допомагаючи учням закріпити навички читання і письма. Завдання, пов'язані з контекстом, роблять процес використання мови більш значущим та цілеспрямованим.